з нами на зв'язок вийшла Нагія Загребельська, юристка, засновниця громадської організації Ліги антитрасту. Вітання, пані Агія. Вітаю. Пані Агія, з вами хотіли сьогодні обговорити якраз ось цей близькосхідний візит пана Джо Байдена, президента Сполучених Штатів. Перед його візитом багато експертів писали, що він летить на Близький Схід домовлятися із країнами, зокрема із арабськими країнами, щодо передачі радянської зброї для України. І от сьогодні він прилетів до Ізраїлю. Як ви оцінюєте цей візит? Чого можна очікувати? Чи дійсно якимось чином, можливо, Джо Байден переконає Ізраїль, щоб він почав нам допомагати не лише гуманітаркою, але і зброєю? Знаєте, я думаю, що ми не маємо створювати завищені очікування, варто говорити чесно один з одним. Я не думаю, що від Ізраїлю ми найближчим часом дочекаємося зброї, і це підтверджується спільною декларацією, яка була опублікована буквально сьогодні на сайті Білого Дому, де, звичайно, згадується Україна, де Ізраїль засуджує фактично війну Росії проти України, але йде мова виключно про гуманітарну допомогу. І як би це не лунало для нас, можливо, дещо образливо, зрозуміло, тому що ми воюємо і ми втрачаємо наших найкращих людей. Але на сьогодні дійсно можливості Ізраїля допомогти Україні саме озброєнням, вони обмежені через географічне розташування Ізраїлю, яке ми також маємо розуміти. Ізраїль розташований поряд з Сірією, поряд з Іраном, поряд з Іраком, поряд з такими терористичними організаціями, як Хезбола, Квір та інші, і він постійно, щоденно майже, піддається вже багато років нападам з їх боку, і відповідно Ізраїль сконцентрований і зосереджений на своїй безпеці. Тому плюс до всього Ізраїль, на жаль, має певні залежності від Росії, тому що ті операції, які Ізраїль здійснює на території Сирії проти Хезболи, проти інших терористичних організацій, вони здійснюються фактично з дозволу Росії, тому що Сирія сьогодні, в Сирії сьогодні править режим Асаду, це прокремлівський президент фактично, і для того, щоб на території Сирії мати можливість уражати цілі цих терористичних організацій, Ізраїль вимушений це погоджувати фактично з режимом Асаду, тобто з Росією. Тому навряд чи ми від Ізраїлю дочекаємося саме зброї найближчим часом. Але при цьому відносини України і Ізраїля, вони на сьогодні, я думаю, що будуть розвиватися. Для цього є дуже позитивне підґрунтя, тому що на сьогодні ми знаємо, що колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Беннет, Нафталі Беннет, він подав у відставку разом з його урядом. А сьогодні виконує обов'язки прем'єр-міністра Лапід. Лапід – це колишній міністр закордонних справ Ізраїлю. І це саме та людина, якій фактично негласно Беннет доручав робити яструбині заяви проти Росії. Тобто, якщо сам Беннет, він не робив в таких публічних різких заяв проти Росії, то це робив за нього саме Лапід. І ми знаємо, що саме Лапід був одним із ініціаторів того, що Ізраїль змінив свою позицію на ООН і почав голосувати зеленою кнопочкою, тобто проти Росії. Фактично Лапід, він характеризується якраз такою більш яструбиною антиросійською позицією, і для нас це позитивно, що сьогодні він виконує обов'язки. А Байден, звичайно, прилетів в Ізраїль в складний період, коли там іде процедура передачі влади, тому що 1 листопада будуть вибори. Є дві основні кандидатури, які сьогодні, які можуть виграти ці вибори. Це з одного боку цей Лапід, який сьогодні виконує обов'язки, з іншого боку це Нетаньяху. Це той прем'єр-міністр, який був до Беннета прем'єр-міністром. Нетаньяху – це така дуже специфічна кандидатура, тому що дійсно були питання із приводу його більш тісних зв'язків із Трампом, із Путіним і так далі, але при цьому він також зацікавлений в тому, щоб розвивати партнерство зі Сполученими Штатами. І те, як приймали Байдена, вони якраз свідчать про те, що Ізраїль хоче рухатися все більше в бік Заходу і подалі від Росії. Тому що, як, для прикладу, New York Times описав в загальному візит Байдена, він сказав, що це три слова: а хто такий Трамп, хто такий Дональд? Тобто Ізраїль намагався всіляко показати, що
приховати свої минулі такі зв'язки з Трампом і всіляко продемонструвати Байдену свою дружбу і своє партнерство. І це позитивний сигнал. Звичайно, питання України, воно наріжне під час цих візитів було і буде. І я б тут якраз подивилася на візит до Ізраїлю спільно з візитом до Саудівської Аравії. Мені здається, їх не можна розглядати окремо для того, щоб зробити правильний висновок. І от якраз те, що нам дуже потрібно сьогодні, це те, щоб Саудівська Аравія і інші країни Близького Сходу, вони збільшили видобуток нафти, збільшили видобуток газу і все більше свого ресурсу продавали на європейський континент для того, щоб замістити російський ресурс. І мені здається, що от якраз з точки зору наших інтересів, якщо говорити саме про Україну і про пряму залежність, то це якраз мені б хотілося, щоб цей візит закінчився цими результатами, що і Саудівська Аравія, і інші країни ОПЕК, вони будуть збільшувати свій видобуток. Пані Агія, от окрім збільшення видобутку нафти, чи може після цього візиту якось змінитися і сама політика цих країн щодо України? Ну, ми не бачимо такої, нам, наприклад, відкритої підтримки, та з перших днів війни та сама Саудівська Аравія. Бачимо, пам'ятаємо, торік сотні чи тисячі саудівських туристів тут в Україні були, а цього року жодної підтримки, якщо чесно, ніхто не помітив. То з чим взагалі пов'язано ось таке ставлення цих Арабів і ОАЕ, і Саудівської Аравії, і інших країн цього регіону до цього конфлікту Росії з Україною? Ніби вони ніби не помічають або якось не зрозуміло це ставлення. Ви правильно сказали, це одна з цілей візиту Байдена для того, щоб об'єднати ці країни разом з так званою антиросійською або антипутінською коаліцією, щоб вони більше проявляли себе в цьому конфлікті. І шанси на це є, і, до речі, це підтверджується реакцією Росії на цей візит, тому що, якщо ми згадаємо, як його прокоментував Лавров, то він сказав про те, що ми сподіваємося, що Сполучені Штати не будуть використовувати цей візит для того, щоб посварити Росію з Саудівською Аравією. Тобто у них там палає, вони через цей візит дуже переживають. Чому такі відносини між Саудівською Аравією, Об'єднаними Арабськими Еміратами і іншими країнами з Росією? По-перше, їх всіх об'єднує ОПЕК. Тобто це великий картель країн різних нафтодобувних, які між собою збираються і кожного місяця вирішують, скільки ресурсу вони будуть видобувати в наступному місяці, для того, щоб впливати на ціни. Тому що чим більше вони ресурсу будуть видобувати, тим менше будуть ціни. І навпаки. Росія є партнером цього картелю ОПЕК+. Плюс це якраз Росія в цій комбінації. І це перше, що їх пов'язує. Друге, це, звичайно, поставки зброї, тому що раніше Росія постачала зброю на Близький Схід. Третє, це присутність Росії самої на Близькому Сході, той самий режим Асада. І в інших країнах також присутні проросійські проксі, в тому числі Вагнер Груп, яка активно або іноді допомагає, або заважає цьому регіону. І, звичайно, це країни, які не є демократіями здебільшого. Це більше такі режими, які тяжіли до автократій, і їм було трохи ближче сама по собі Росія. Ну і тут має значення також сама політика Сполучених Штатів, тому що за часів Трампа Сполучені Штати достатньо по залишковому принципу дивилися на Близький Схід, і за часів Обами насправді це ще почалося. За часів Байдена це продовжувалося певний період. Тобто Близький Схід не входив до пріоритетів Сполучених Штатів здебільшого, і це, по суті, наслідки, що Росія і Китай могли там укріпитися. Але Сполучені Штати з минулого року адміністрація Байдена розширює свої союзи, і це якраз поїздка, яка спрямована на те, щоб виправити минулі помилки, оту увагу, яка не приділялася належно Близькому Сходу, і Близький Схід був вимушений десь своїми зусиллями долати ті проблеми, які ті виклики, які там виникали, для того, щоб ці помилки виправити. І надія на це є дуже значна, тому що ми бачимо, як Саудівська Аравія попри опозицію з боку Росії, вони вже прийняли, ще Байден не доїхав навіть, а вони вже прийняли кілька тижнів тому рішення про збільшення видобутку. Це дуже позитивно було сприйнято ринком, і ми це побачили в цінах на нафту, які почали опускатися. І ми бачимо такі обнадійливі повідомлення, що вони готові, по суті, і далі працювати в напрямку збільшення видобутку. Ми бачимо
певні політичні рішення, які щодо візиту Байдена Саудівська Аравія приймала, в тому числі це перемир'я в Ємені, яке було досягнуто більш за все завдяки їм. Тому це позитивно. Також, крім цього, під час цієї поїздки було створено новий союз, нове партнерство. Він називається І2Ю2 по назві чотирьох країн, які до нього входять. Це Індія, це Об'єднані Арабські Емірати, це Ізраїль і це Сполучені Штати. Тобто це перша спроба така Сполучених Штатів створити партнерство, яке складатиметься з Індо-Тихоокеанського регіону і з Близького Сходу для того, щоб їх поєднати. І мета якраз цього партнерства – це зробити, створити перевагу впливу, противагу, точніше противагу впливу Китаю і впливу Росії в цьому регіоні. Тому що поєднавши різні регіони між собою, це з одного боку для Об'єднаних Арабських Еміратів, для Ізраїлю, створює ринки збуту своєї продукції. Для Індії це створює можливості, тому що вже ці країни заявили про свою готовність інвестувати значні кошти і у кліматичне продовольство в Індії вирощення, і в нові технології для зеленої енергетики, і передачу технологій, в тому числі чутливих туди, і взаємодію між приватними суб'єктами. Тому це якраз має більше відтягувати ці країни від Росії та Китаю та підтягувати до України. І результат цього практичний, я думаю, що ми зможемо побачити на наступному Рамштайні. Ми знаємо, що він буде 20 липня. Для мене завжди в Рамштайні має значення кількість країн, тому що кожного разу вони збільшуються. І я сподіваюся, що кілька країн з Близького Сходу, які раніше не брали участь в Рамштайні, вони до Рамштайна приєднаються. Оце для нас буде якраз таким яскравим показником того, що цей візит стосовно саме оборонної допомоги Україні, він був успішним. І, можливо, вони не будуть постачати зброю, а, можливо, деякі країни Близького Сходу і зможуть це робити. Тут ми також маємо це приймати, тому що це не тільки Ізраїль на Близькому Сході, там є багато інших країн, які можуть нам допомогти, в тому числі старим радянським обладнанням, з яким можуть працювати наші воїни. Але тут також, знову ж таки, ми маємо бути готові до того, що ми, скоріш за все, про це не дізнаємося. Тому що країни Близького Сходу – це країни, у яких не прийнято багато говорити, особливо про зброю, особливо про оборонну допомогу іншим країнам. І я думаю, що навіть якщо вони будуть передавати нам радянське обладнання оборонне, вони про це не будуть говорити. Тобто це буде закрита інформація, ми про це дізнаємося зі спливом значного часу. Дякую, пані Агія, за коментарі, за ту інформацію, якою ви поділилися. Мусимо завершити наш ефір. Отже, нагадаю нашим глядачам, Агія Загребельська, юристка, засновниця громадської організації Ліга Антитрасту в ефірі громадського інтерактивного. На все добре, тримаємось. Дякую вам, до побачення. Спасибі вам велике.